твій таємний друг? Хто? Не скажу, прости. Зіграємо гру удвох, лиш я і ти. Ну що, зможеш розгадати? Ви стаєте знаменитістю. Чому він пише саме вам? Якщо ти правосуддя, то досить брехні. Що коштує совість, скажи-но мені. А ти хто в біса такий? Я відплата. Він скажений! Ти теж замішаний в цьому. Як я в цьому замішаний? Побачиш.